Неймовірно надійні та теплі. Таким кротким тезисом можна описати зимове взуття від Амір. Хочемо звернути вашу увагу на нову модель, яка є покращеною версією класичних бежевих черевиків. Натуральна шкіра черевиків, як і у її попередника, має зносостійкі властивості. А підкладка з натурального хутра не дасть вашій нозі змерзнути навіть у найлютіші морози. Покращена рельєфна тракторна підошва витримує значні навантаження, а також попереджає втому ніг. Нічого не доплачуючи, ви отримуєте значно більше. Саме тому ця модель стане вашим улюбленим повсякденним взуттям. Завжди більше моделей на офіційному сайті agromarket.ua. Тепер взуття купуй тут. Знаємо, чого ви хочете.